Криворізький навчально-виробничий центр готує кадри легкої харчової промисловості, побуту, ресторанного бізнесу, торгівлі і туризму. Карантинні заходи відкрили для педагогів та учнів нові форми та засоби освіти. Ми викладали дітям різний матеріал різної форми. Це були слайд-шоу, це було відео. Ми знімали на майстерні вдома, у нас на кухні. Ми підключалися і проводили виробниче навчання дистанційно. Під час карантину педагоги встигали займатися корисними справами. Виготовили понад 10 тисяч масок, а також захисні костюми для медиків. Майбутні кравці допомагали майстрам кроїти вироби вдома. Навчальний рік завершується і в умовах послабленого карантину для випускників центру розробили графік проходження державної кваліфікаційної атестації. Здобувачі освіти будуть, починаючи з 8:30 ранку, відвідувати навчальний заклад, збираючись не більше ніж 5 осіб в одному кабінеті для захисту своїх письмової екзаменаційної роботи. Чому саме 5? При дозволі 10? Тому що ще є члени комісії. З дотриманням всіх санітарних вимог, дезінфекція кабінетів у нас відбувається щоденно. Про урочисте вручення дипломів цьогоріч не йдеться. Випускники зможуть отримати документи про освіту у зручний для них час. З 1 червня у центрі стартувала вступна кампанія. Випускники шкіл вже приходять з оригіналами документів і заповнюють необхідні анкети та заяви. Навчальний рік, якщо не буде продовжено ніяких обмежень карантинних, розпочнеться з 1 вересня. Також будемо мати надію на те, що на цьому вся ця епідемія закінчиться. Тетяна Васильєва, Олег Ендріксон, Костянтин Сологуб. Цей день.